Взимку, тим більше, коли похолодає, найбільше страждатимуть безхатченки та люди, які опинилися у скрутній життєвій ситуації. Саме для того, аби допомогти цій категорії миколаївців, соціальні працівники разом з волонтерами вийшли на вулицю обласного центру. Допомогти не тільки добрим словом, основна мета соціального патруля. Бабу Зіну біля Кафедрального собору Кашпирівської ікони Божої Матері на Садовій знають усі. І влітку, і взимку бабуся сидить біля входу та просить милостиню. Дочку, внучку поранила, ремонт зробила, себе на похорон не ставила. Спасибо вам за все хороше, що ви нас обезпечуєте. Такій увазі з боку благодійників та соціальних працівників старенька радіє. Тут вона може отримати теплі речі, а також поїсти. Чи не щодня біля собору збираються зо два десятки нужденних. Члени соціального патруля знають в обличчя майже кожного. І у кожного своя історія. Центр реінтеграції виконує соціальне замовлення міста. І ми працюємо разом із центром відновлення. Працюємо ми вже майже півроку. Починаючи із липня місяця, працюємо в тандемі, працюємо разом. Теплі речі для нужденних збирали небайдужі миколаївці, які відгукнулися на заклик благодійників. З настанням холодів вони стануть у нагоді. Привезли поштаники, майки, гольфики, шапки, рукавички. Люди заказали, будемо в'язати, шити. Шарфи, шапки, рукавиці можемо своїми руками в'язати, робити. Люди є в центрі. Так, брюки, верхня одежда в основному, носки, може, привеземо в следующий раз. Будемо теж в'язати. Тут під час роздачі теплих речей без хатки відразу приміряють одяг. На обід – смачний борщ, чорний хліб та гарячий чай. Більшість такої їжі не бачили давно. Ну, емоції, чувства сповненого долга. Тобто ти допомог чоловіку і, знаєте, як добро. Ти кому-то одному допомог, він допомог другому, і добро розпространяється по всьому місту, по всій планеті, якщо можна так сказати. Соціальний патруль виїжджає на вулиці Миколаєва згідно графіка з настанням холодів щодня.